Місце сили, місце пам'яті, місце розради. Так кажуть про цю локацію у Вишгороді під Києвом. Хрест героїв присвячується усім тим, хто захищав і продовжує боротися. Мелодія, яка постійно тут лунає, пробирає до ворах. У перші дні повномасштабної війни захищати Україну пішли близько 100 тисяч добровольців. З деякими з них мені особисто пощастило познайомитися. Я записала десятки інтерв'ю. Мені було цікаво дізнатися, в чому сила цих людей. Коли є родина, дім, діти, здобутки у мирному житті, а ти відкладаєш усе і попри страх береш до рук зброю. Дружковка Слов'янськ, Краматорськ. Це Віктор Розовий. Віктор Розовий. Не рожевий. Не рожевий. Комік, учасник команди «Загорецька» Людмила Степанівна, а після лютого 2022-го – боєць легендарної третьої штурмової. Рік тому ми з Розовим зустрілись у Києві. Тоді він жартував, розповідав, як через кілька тижнів після початку вторгнення не зміг сидіти у Львові та вирішив приїхати потягом до Києва і вступив до лав третьої штурмової. А якби не військовий, якби от тоді не сів на потяг Львів-Київ в березні 2022 року? А ні, я би не зміг не поїхати на війну. Ну, типа не зміг би. Ну, ти якось не лишаєшся чесним перед самим собою, типу. Наприкінці нашої розмови я попросила Розового звернутися до себе через кілька років. Віктор, я тебе вітаю. Ти живий. То вже дуже добре. Значить, цінуй тих, хто поруч. На початку березня Розовий одружився на Ользі Мерзлікіній. Одразу після весілля повернувся на фронт, а вже наприкінці місяця отримав тяжке поранення. Тепер у нього тривала реабілітація, весь час поруч із ним дружина. І всупереч усьому Розовий не припиняє жартувати. Потрохи і починаю ходити, граю навіть в настільний теніс. Це ніфіга собі, я вам скажу. Вам часто передають такі білі конверти? Ні, відверто кажучи. Перший раз. О, я ж казав одразу. Він пройшов Афганістан, тренувався з морськими піхотинцями США, батько п'ятьох синів, двоє з яких воюють із ним. Снайпер на позивний «Дід» Костянтин Прошинський, маріуполець, у лютому 2022-го сам пішов у військо. Попри те, що офіційно мав відтермінування. За кілька днів до повномасштабного вторгнення ми сиділи з друзями на дачі і обговорювали, чи можливо, що Росія нападе. Я один доводив, що це абсолютно неможливо. Всі казали, що можливо. Тоді мене запитали, а що я робитиму, якщо почнеться? Одразу сказав, що піду. Чому цей вопрос? Всі рівні. Будемо сподіватися, що це добрий знак. Можливо. А це військовий на прізвисько «Доцент». У мирному житті він теж був доцентом. Владислав Дучак – історик, кандидат філософських наук, а тепер старший сержант Азову. Вийшов з Азовсталі разом з іншими побратимами, пройшов пекло Оленівки. Тільки той може говорити битися до останнього, хто пройшов пекло штурмів. Доцент навіть у полоні росіян говорив українською. Ви ідеологічно, да, прошували азовців? Ні. Це були лекції по військовій історії світу, а також по історії військової України. От, ну, чисто гуманітарна підготовка і налаштування солдат, особового складу до критичного мислення. Прямолінійний та відвертий. Один з фрагментів нашої розмови з доцентом розлетівся соцмережами. Я мав необережність колись зайти, просто не встиг передягнутися і зайшов у формі. Не буду називати, який це спортклуб. Це було, я мене просто спалив іспанський сором. Коли ці кремезні чоловіки, як крабіки, розбігалися в різні боки. І це лише три історії тих, хто змінив своє життя заради України. Троє з цілої армії тих, хто добровільно став на захист батьківщини. Саме на їхню честь лунає ця мелодія. І ці слова, які залишаються в серці. Присвячується усім тим, хто продовжує нести свій хрест і сяйвом душі освітлюють шлях іншим у часи найтемніших випробувань. Наталя Островська, Олександр Аліфанов, Денис Ярошенко, Наталя Кучеренко, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини».
Один з героїв мого сюжету – Владислав Дучак, офіцер 12-ї бригади спеціального призначення АЗОВ Нацгвардії України тут, у студії. Я дуже рада вас бачити. Ми вже знайомі. І я надзвичайно радію, що ви завітали сьогодні, в День Незалежності. Для глядачів скажу, Владислав 4 місяці був у полоні росіян. Як ви бачили в сюжеті, навіть тоді говорив українською. Так, було таке. Було, і ми бачили якраз з пропагандистських сюжетів, що ви говорите українською. Як тоді наважилися на це? Ви розуміли, якими можуть бути наслідки? Та ні, абсолютно. Це не був якийсь такий спонтанний крок. Я говорив так, як завжди. І кінець кінцем я ж знаходився на своїй землі. Оленівка – це ж Україна. Сьогодні День Незалежності, ми не кажемо, що свято, ми відзначаємо цей день. Тому що якраз в цей день ми згадуємо також героїв, ваших побратимів, які віддали здоров'я. Як ми бачили, Віктор Розовий, він зараз реабілітовується. От сьогодні, в цей день, з якими думками ви йшли сюди? І що взагалі для вас означає незалежність? Я взагалі думав, от дійсно, а що незалежність для мене? І що взагалі незалежність? Ну і я так прийшов для себе, для такий висновок зробив, що незалежність – це концентроване вираження національного характеру і вдачі українців. Ви наша, як кандидат філософських наук. Наша релігія свобода, і, ну, це просто тепер такий доконаний атрибут нашої незалежності, наша держава, державна незалежність. Ну, українці завжди славилися своїм непокорним, непокірним таким характером, волелюбним. То, власне, ми її здобули, те, що хотіли повстанці української армії. І перше їхнє головне гасло, яке було написано на прапорах – «Здобудеш українську державність, державу, або загинеш в боротьбі за неї». Ми її здобули, тепер треба її захистити. От ви, як історик, розумієте, чому поперек горла стала росіянам наша незалежність? Ви, пройшовши всі ті випробування, які лягли на ваші плечі, ви розповідали також мені в інтерв'ю, що у вас було достатньо часу подумати, якраз в той момент, коли були в полоні росіян. Та все дуже просто. Насправді, без України, загарбаної ними, не буде Росії. Того міфу, який вони вибудували і намагаються мурувати і зараз. Не буде князя Володимира Хрестителя, не буде Русі. А вони з якогось дива вважають себе спадкоємцями саме Русі. Не Орди, не Каліти, а чомусь зазіхають на нашого князя Володимира, на Київ, мать городов русських. Але ж яке вони мають до цього всього відношення, до нашої землі і нашої історії? Тому, власне, вони так і вчепилися. Без України не буде Росії. Сучасною, як вони її розуміють. І це їх дуже сильно бентежить, скажімо так.